Через загострення ядерного шантажу Російської Федерації було запроваджено кілька сигналів тривоги, що повідомлятимуть про різні види небезпеки. Як зазначають в Закарпатській обласній раді, сигнал хімічної небезпеки позначатиметься звуком церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – це дзвін в набат. Сигнал евакуації з міста звучить як гудок потяга. Після таких сповіщень слід увімкнути місцеве радіо або телебачення та чекати на подальшу інформацію.